Так, їдемо далі. Зараз розглянемо клас параметризованих геш-функцій, який має назву універсальна геш-функція. Це, взагалі кажучи, математичний об'єкт, що виник в комбінаторці. Ну, це комбінаторний об'єкт, в першу чергу. Він до криптографії не мав жодного стосунку. Аж до 81-го, здається, року, коли Картер і Вегман опублікували статтю, де запропонували використовувати універсальні геш-функції для криптографічних цілей. Тому що вони, згідно визначення, мають такі властивості, що нас задовольняють з криптографічної точки зору. В першу чергу, це відсутність колізій. Тобто, для універсальних геш-функцій це постулюється. Зараз ми будемо дивитися, як. Добре, зараз буде матан і визначення. Це будуть довгі визначення. Не лякайтеся. Ми розглядаємо сімейство функцій. Сімейство відображення з такого виду. К є параметром, що його задає. Зараз це параметризована геш-функція, це відкритий параметр, можна вважати. Ось. Потужності множин x та y відомі. Для нас це буде потім 2 в степені m, але визначення зараз. Поїхали. Епсилон обмежена, майже універсальна. Навіть так, епсилон обмежене, майже універсальне. Сімейство геш-функції h. Це сімейство H, що задовольняє такі умови. А ти типа слабо предкомпактно. Я можу зацитувати там абзаці з дисертації Андрія В'ячеславовича, там щось таке також було. Для довільних різних входів x1 та x2 ймовірність, обчислена по всіх ключах, того, що ця випадково обрана функція HK буде давати однакові вихідні значення на цих входах, на перевищує епсилон. Або з комбінаторної точки зору, для довільних різних значень x1 та x2 доля функцій, на яких вихідні значення буде однаково, не перевищує епсилон помножити на b. Кількість епсилон на b, а доля епсилон. Ось, я вже заговорив. Тобто, ще раз, ми постулюємо відсутність колізії або рівномірний розподіл вхідних значень над вихідними. Тобто, не більше, ніж епсилон. Тобто, у вас колізії виникають за ймовірністю не більше, ніж епсилон. Все. Для звичайних геш-функцій ми це виводили, обчислювали, показували цю ймовірність. Тут це постулюється у визначенні функції. Ось. Так це не буде геш-функція. А цей? Чому? Чому це не буде? Тому що вона не переводить блок даних до відповідного розміру. Ми ж не казали, що таке А. А може бути величезний поліноміально обмежений вхід, так? Наразі далі побачиш, так? Можна це стверджувати. Так, англійською мовою це байда зветься Thank you.
hash function family, так? Epsilon bounded almost universal. І, вибачте, відповідно його позначення Epsilon AU. Almost universal, так? Як каже нам теорія, і тут я одразу вибачаюсь, наразі ці відомості про універсальні гешфункції, вони розпорошені по статтях і по книгах з Computer Science. Там універсальні гешфункції, знов таки, як і гешфункції звичайні, використовуються для пошукових задач. Для індексації, для алгоритмів пошуку даних. Ось. І вони там десь якісь відомості наводять, часто без довіри. Значить, теорія нам каже, да, ну і тому я це все акумулював, а не завжди можу вам пояснити, чому це так. Так ось, теорія каже, що мінімальне можливе значення, для якого таке сімейство взагалі може існувати, це в нас буде ось таке. І в цьому випадку це сімейство називається оптимально універсальним. Коли я вивчу екстремальну комбінаторику на достатньому рівні, я можу вам навіть це довести. Але це буде потім. У нас у випадку наших дискретних перетворень і все таке буде більш часто виникати ось такий випадок. Ну, це менше, ніж це, але це, ну, зрозуміліше. Так? В цьому випадку це сімейство називається просто універсальне. Ну, а в усіх інших випадках, які в нас будуть виникати, то в нас буде епсилон більше дорівнювати одиниці на b. Ну і в цьому випадку це майже універсальне, якщо епсилон не зовсім велике. Так, друге визначення. Епсилон обмежене майже строго універсальне сімейство хеш-функцій. Додаємо ще одне слово у дефініцію, і відповідно змінюється умова. Значить, це сімейство H, що задовольняє таким властивостям. Для довільних різних входів та довільних виходів, може стати ще однакових, може стати ще різних, імовірність, знов таки, що функція hk на вході x1 дорівнює y1, а на вході x2 дорівнює y2, не перевищує величину епсилон поділити на b. Так, знову англійською. Bounded almost strong universal hash function family. Ну, відповідно позначення epsilon asu. Я наразі не використовую це як формальний символ, так? Ну, я буду розуміти під цим, що це множина всіх сімейств, що задовольняє ці властивості, або якийсь представник цього сімейства, так? На не зовсім формальному рівні. Ну, відповідно, це значно більш сувора вимога, ніж оце.
Бо тут ми розглядаємо лише випадки, коли, ну, ось тут у нас вихідні значення співпадають, тут вихідні значення взагалі довільні, так? І ми просто постулюємо, що ми рівномірно накриваємо всі можливі пари входів і виходів. Якось так. І Картер і Вегман, вони саме від цієї нотації відштовхувались для доведення криптографічних властивостей. Ось. Щось забув. Ага. В деяких джерелах до цього визначення, до цієї умови додають ще одну умову. Умова строгої збалансованості. Для довільних X та Y ймовірність того, що з цього входу ми потрапимо в цей вихід, ну, строго рівноймовірно по всіх виходах. Так ось, в деяких джерелах додають, а в деяких не додають. Тобто іноді вона потрібна, іноді вона не потрібна. Якщо функція h... А, ні, це не тут. Тобто там є певні зв'язки між цими властивостями, але це знов таки, це вже починається такий матан, який нам наразі не зовсім потрібен. Ось, занотував. Так? Залишилось ще трошки. Третє визначення. Розглянемо на множині Y певну операцію, що задає структуру абелевої групи. Мабуть, можна, щоб не абелеву групу, але так простіше. Нехай буде абелева група. У нас ця операція, це буде зазвичай XOR бітових векторів, тому там все зрозуміло. Ось. Тоді епсилон обмежена. Епсилон обмежена. Майже... Так, там якось... Вибачте. Майже отак універсальне. Сімейство геш-функцій. Це сімейство, що задовольняє такі умови. Для довільних входів та для довільного виходу ймовірність того, що різниця на виході між цими двома вхідними значеннями буде дорівнювати Y, ось вона не перевищує епсилон. Що можна про це визначення сказати? Ну, якщо підставити замість Y нейтральний елемент, у нас це зазвичай 0 буде, так? То бачимо, власне, визначення майже універсальної функції класично, так? Тобто це вимога, більш строга вимога, ніж вимога майже універсальності. Але вона менш строга, аніж оце. Тому що тут ми постулюємо лише різницю між двома вихідними значеннями, а тут їх конкретні значення. Ось. І я ж казав, Картер Вегман використовували це визначення, потім Кравчук довів, що цього достатньо. Ну, а такі більш приємні властивості для нас. Так, значить, позначення тут, ну, звісно, буде ось таке. А в деяких джерелах використовують іншу назву для цієї властивості. Я її також зараз напишу. Епсилон обмежене різницево непередбачуване сімейство геш-функцій H. Це останнє.
на англійською це відповідно буде. Differential from predicable. Ну і тут буде позначення епсилон операція. DAF. Ну, DAF це function, власне. Ось. Визначення завершилось. Тепер я розумію, що без прикладів це взагалі не розуміється, тому приклад. Але єдине, що я вам приклади намалюю, але чому воно працює, розкажу схематично, а ви вдома подивитесь. І будете доводити це формально. А потім на контрольній роботі я перевірю. Ну, насправді всі ці функції, вони дуже прості, ну, відомі сімейства універсальних хеш-функцій, вони дуже прості, тому що так вимагала сфера їх застосування, так? Алгоритми пошуку, в першу чергу. Так. Приклад перший. Ми розглянемо, ну, взагалі, кільце ZP. Андрій Вячеславович сказав, що у вас є розбіжності у читанні цього символу. Так ось, коли я пишу ось так, це помножити і взяти остачу. А якщо треба конгруенцію за модулем, то тут буде стояти 3 і модуль у дужках. Так? Ось. Тому що, ну, якщо це вважати не арифметичною операцією, а ну, там, класом вичерпів, так? То тут не зрозуміло, що повертати, який саме представник цього класу. Для конкретних, ну, реалізацій це неоднозначність, яку потрібно уминати. Так ось, ось таке сімейство функцій, де в нас і ключі, і входи беруться із кільця ZP. Ну, вона є універсальною, взагалі кажучи. Тобто ймовірність того, що воно у вас буде однаково. Ну, давайте можна схематично. Тобто AX1, AX2 за модулем P. То тут я вже можу так писати, бо я навчислюю порівню. Так. Ну і ви вже можете сказати, чому це дорівнює. Ймовірність, я наголошую, обчислюється за ключами. X1 і X2 за визначенням два різні слова, так? Тому їх різниця не нульова. Так? Якщо їх різниця не нульова, то за модулом P можна скоротити, тому що воно взаємно просто із P. І залишається ймовірність того, що A дорівнює нулю. А обирається рівно ймовірно серед усіх можливих речей. Тобто ось ця функція є ну, один на P майже універсальною, ну це просто універсальна функція, тут нема жодного майже, бо всі значення рівноймовірно розпорошують. Да? Ось. Але можна розглянути інше кільце. Ну, нас, взагалі кажучи, цікавлять не примарні кільця, а кільця за модулом до степені N. Бо саме в них ми виконуємо всі наші обчислення. Так? І тут можна розглянути функцію ось такого виду. Thank you.
тобто ми обчислюємо за модулем P, а те, що вийшло, беремо за модулем G. Ну і відповідно P — це просте число, яке не менш, ніж E. Так ось, така конструкція. Буде 2 на M, майже універсально. Ну і інтуїтивно ви повинні зрозуміти чому. Ну ось тут значення, згідно цього, будуть розпорошені від 0 до P-1, так? Потім, коли ви берете за модулом M, оцей хвіст, що перевищує M, він знову підпадає за модул M. Ну і там буде по 2 можливих випадки співпадіння, так? Ось, ну а строго, ну це вже домашнє завдання. Не? Якщо розглянути сімейство функцій з двох можливих ключів, то наявність цього додаткового суму також випадкового взагалі кажучи, ну, перетворює знову на універсальний геш-функцію, таке сімейство. Да? Так, це просто. Тепер ще один приклад. А, ну і так, запишіть, будь ласка. Якщо тут замість примарного кільця брати скінченне поле, характеристики 2, зокрема, так, то все це буде, ну, ось це, буде справедливе. Ну, тут замість P буде розмір поля. Так. Ну, майже всі, тут все, жодного символу не зміниться. Це доведення буде таке саме. Так, ну, а, то власне. У мене було ось так. Тобто, якщо розглянути функцію ось таку, особливості підготовки лекції у 3-й годині ночі. Ну, власне, саме це я вам зараз і сказав, так? Тобто, ось ця функція над скінченним полом буде майже універсально, взагалі універсально воно буде, так? Тому що там можливе співпадіння, тільки якщо ви візьмете замість там нульовий вектор, ну це буде із ймовірністю ось такою. Так. Все інше воно робить добре. Тепер дуже важливий приклад, тут насправді в мене цілих 3 приклади, але ну, це конструкції, які використовуються наразі для побудови макодів, тому я вважаю, що на них треба зосередитися. Звуться вони полінуміальними хешами. А, ну, я знов, мабуть, розповім над кільцем ZP. А для скінченного поля характеристики 2, де взагалі для будь-якого скінченого поля, воно там просто переписується один до одного. Отже, в нас повідомлення, що складається з Т-блоків. Ну, не більш ніж Т-блоків. Кожне слово, відповідно, є елементом кільця ZP. І ключ також є елементом кільця ZP. А перша функція, ми будемо звати її поліному k в степені t мінус 1. Давайте ми тут ось так складемо. Ну, тобто на вході може бути повідомлення довжини від там, одного блоку до t. А t маленьке це буде фактична довжина блока. К в степені. Так, щось вже почав плутатись. К в степені t просто.
плюс х1 на k в степені t мінус 1, плюс х2 на k в степені t мінус 2, плюс xt мінус 1 на k, плюс xt. Тобто ваше вхідне повідомлення задає поліном, воно задає його коефіцієнти, а ключ – це значення полінома в певній точці. Ну, це точка, в якій ми цього полінома обчислюємо значення. Ну, і відповідно, тут ці операції з ключа. Ось. Так ось, ця функція є Т на П майже універсальна. Чому? Знов-таки, схематично, а вдома подивитися, як саме. Ну, візьмете цю функцію від двох різних ключів. Тобто, повідомлення... Погано говорю. Від двох різних повідомлень, так? Візьмете різницю між ними. Що ви одержите? Поліном, степені якої не більше, ніж Т велике. Скільки можливих ключів? Ну, різниця повинна дорівнювати нулю, так? Бо у вас, колізія виникла, так? У вас буде поліном степені не більш ніж Т велике. У кільці він має скільки коренів? Т велике. Не більше. Ну, відповідно, це обмеження зверху. Більше ви не можете випрямити. Вам забороняється основна теорема алгебри. Ось. Ну, відповідно, над полем характеристики 2, то тут замість множень буде множення у полі, замість плюсів будуть ксори. Все залишається так само, тому що основна теорема алгебри є основною теоремою алгебри. Але є нюанси. Ось якщо ми розглянемо функцію ось таку, це просто k помножити. То ця функція вже набуде властивості майже плюс універсальності. Тобто в неї вже різниці між виходами будуть розподілені рівномірно. Це буде t плюс 1 поділити на p. А плюс 1 d плюс – це наша операція в кільцевій формі. Чому t плюс 1? Ну, тому що помножили на k, старша степінь стала t плюс 1. Ось. І третя функція, яка нам потрібна буде. Ну, ось те саме, що тут було, але без цього старшого вектора. Додамку. Оце буде від x. Так. Буде в x1 помножити на k в степені t. Т мінус 1 помножити на k квадрат. Помножити на k, якщо я нічого не плутаю. Здається, нічого не плутаю. Так. Ось. Ця функція не є майже універсальною, або майже плюс універсальною, якщо дозволити довільні повідомлення x. Ну, тому що можна задати одне повідомлення x1, а друге повідомлення x1 0, чи 0x1, 0x1, так. Ну, і значення функції будуть однаковими, а повідомлення різними, так? Але якщо зафіксувати довжину повідомлень, якщо всі повідомлення повинні складатись рівно з t-блоків, то така функція буде А плюс універсальний. Майже плюс універсальний. Тобто це
вже Т на П, тобто ну, трошки краще, ніж тут, але лише за умови, що у вас всі блоки, ну, всі повідомлення мають однакову кількість блоків. Якщо цього досягти певним чином, скажімо, форматувати повідомлення на вході, ну, то буде трошки ефективніше. Ось. Ось на таких поліномінальних гешах, зокрема, побудований режим роботи GCR, який ми сьогодні, сподіваюся, що встигнемо розглянути. Ось. Тому що воно швидке, воно ефективно обчислюється. Як його ефективно обчислювати? Схеми Ворнера я хотів почути. Ну, добре. Тобто тут не треба підносити до степенів і там щось там. Так, тут є схема Ворнера. За К додавати, ну, К, вибачте, Т додавання та Т множень, ви це обраховуєте. Причому можете обраховувати, вам повідомлення дають шматочками, шматочок одержали, оновили значення. Ще шматочок, ще оновили значення. Тобто, ну, дуже зручна функція, як така. Так. Чи я вам щось зрозуміло? Таке дуже обережне питання, так? Ну, ще раз, оці приклади вдома розгляньте, будь ласка, чому так. Там найскладніший приклад — це функція за модулем P, за модулем M. Бо там треба, ну, акуратно розписати, як цей хвіст перекидається. Даня, а хіба цю функцію не можна обернути, якщо у нас є повідомлення, то це по суті знаходження, ну, знаходження ключа — це знаходження коренів рівняння над полом, ні? Мабуть. Ну так. А ти знаєш відомі алгоритми, як це робити? Знаходження коренів над полом? Та просто, знаходження коренів. Я знаю, ну, знов таки, в аналітичному вигляді нема, а в неаналітичному, ну, ну, є, мабуть. Ну, чисельні методи їх ніхто не відміняв, так, але ж вони дають на те, що потрібно, вони ж дають приблизно. А ми, знов таки, я ж не кажу, що це фінальна геш-функція, яку ми використовуємо. Ні. Тобто це інструмент, який от наразі наступне, що я буду казати, ми використовуємо для побудови мак-коду. Ми оце обчислюємо, тому що воно гарантує нам відсутність колізій, а потім шифруємо результат. Щоб ніхто не мог маніпулювати вихідним значенням цієї геш-функції. Подивіться, вони всі лінійні. От відомі конструкції, що використовуються на практиці, над кільцями, над полями, над матрицями, над векторами, над лінійними реєстрами суву, теплицеві функції. Ось, воно все лінійне відносно певної операції в певній аболовій групі. Для нас це зазвичай боксор або модульне додавання. Тому безпосередньо використовувати універсальні геш-функції як завершений криптопримітив не можна. Воно дуже швидке, але ламається. Ось. Там, може, не обертати воно буде, а там просто, ну, там, підробку якось робити. Бо, ну, взяв одну лінійну функцію, додав щось на вході, бац, інша лінійна функція. Тобто, ну, все обчислюється. Ось. І тут, наприклад, ну, ось, ми повертаємо тут повне значення блоку. Якщо трошки зменшити значення блоку, ми очікуємо, що воно буде і складність лінійно зменшуватись. Вона зменшується не лінійно, а експоненційно. Тобто, якщо там викинути там 10 бітів, то складність зменшиться не на 2 в десяті, а там на 2 в п'ятдесяті може зменшитися. Ось. Тобто, ну це зворотній бік українець. Тобто, у нас є переваги, і з усіма перевагами йдуть недоліки, так? Ось. Тобто, переваги в тому, що на універсальних геш-функціях можна побудувати оцінки стійкості, що є безумовними. Воно не буде залежати від моделі обчислення, від наявності ресурсів. Тобто, ну все, функція за побудовою забороняє існування колізій більш ніж з отакою ймовірністю. А недоліки те, що воно дуже крихке. От щось не так зробили і все, воно розвалюється. І коли перетворюється це у, ну, такий завершений криптопримітив, то там ось це, ось ці обмеження, їх треба враховувати. Ну, ось, власне, як це воно відбувається.
Ось є три схеми, як перетворити універсальну гешфункцію у мап-код. Всі ці схеми вимагають ще додаткового осліплення. Тобто, нехай у нас H – це універсальна гешфункція. Ну, зрозуміло, сімейство універсальна гешфункція. Я буду писати універсальні гешфункції, ви повинні розуміти, про що я говорю, так? А, нехай у нас фі. Це просто сімейство псевдовипадкових або випадкових відображень. Ну, N, яка зветься nonsum, я цей термін вже декілька разів використовував. Значить, назва походить від англійської, ну, це не абревіатура, це скорочення, мабуть. Number used once. Я його завжди перекладав як унікальний маркер, а потім знов-таки в нас була дискусія, як це перекладати. Андрій Вячеславович вважає, що треба перекладати як nonce, і воно так і перекладається вже в багатьох джерелах. Ну, мабуть, ми також будемо це робити. Ну, nonce і nonce. Чому б ні? Значить, що це таке? Це величина, вона, взагалі кажучи, не є секретною. Вона може не бути випадковою. Але вона повинна бути унікальною для кожного оброблюваного повідомлення. Ну, відповідно, є різні моделі стійкості, що розглядаються. Ну, це випадкові, невипадкові, передбачувані, непередбачувані. Тобто можна в якості нонсу, взагалі кажучи, використовувати лічильник. Тобто номер цього повідомлення у стеку повідомлення, яким обробили. Можна використовувати там випадковий вектор, якщо там наш генератор гарантує, що це добрий нонс. Ось. І, власне, схема, яка в нас є. О. Значить, схема перша. Беремо повідомлення X, обчислюємо значення гешфункції і шифруємо його відображення фі. Так і зветься. Хеш іде encrypt. Ось. І щоб ця схема працювала, потрібно, щоб наша хеш-функція була майже універсальною у сенсі першого визначення. Взаємозв'язок між ключами К1 і К2 тут не розкривається. Його треба описувати при конкретній реалізації цієї схеми. Ось. Ну, у нас насправді це EMAC, так? Обчислили код, зашифрували його. Все. Хто щось буде намагатись зробити, ну, треба спочатку поламати псевдовипадкове відображення. А воно псевдовипадкове і не ламається там. Ось. Друга схема. Ми обчислюємо геш, а потім маскуємо його на нонс. Значить, нонс у нас може бути не обов'язково складно передбачуваним, тому ми пропускаємо його через оцей шифр і маскуємо. Ну, вийшло схема з одноразовим ключем. І саме так Картер і Вегман, власне, і запропонував використовувати. Ну і тому цю функцію часто звуть. Функцію Картера-Вахмана.
До речі, може не Вегман, а Веман. Але здається, все ж таки Вег. Ось. Значить, тут, що приємно, чи не приємно, ну, тут функція H повинна бути XOR універсальна в такому підході. Можна також замість XOR використовувати довільно іншу операцію, ну і відповідно функція повинна бути універсальною за цією операцією. Ось. На. Так, і третій підхід. Це, власне, як префіксна схема працює. Так? Тобто у нас наш макрод. Це шифрування. Але ми до нашої гешфункції додаємо наш нонс. Ось. Ну і оцей нонс, він певним чином ще додає різноманітності у поведінку нашого мак-коду. Тут в нас H повинно бути таке епсилон універсальне. Ось. Ну і далі ми будемо розглядати значить, таку схему наразі, здається, не використовувати. Ну, тобто, оці дві краще, тому що в них є нонси, а в цій нонса нема. Ось. А нонс там такий параметр, що відкритий, дозволяє маніпулювати безпекою, ну, у бік підвищення її. Тому ну, краще його використовувати. На оцій схемі побудовано режим GCM. Ми про це ще будемо казати. На оцій схемі побудовано сімейство функцій UMAC. Ну, наразі це найшвидкіше, мабуть, сімейство мак-кодів, ну, взагалі. Може, там через декілька років в них цю пальму першості заберуть, але наразі його будували для того, щоб це було найшвидкіше сімейство мак-кодів. Але швидкість ця досягається не тільки за рахунок використання універсальних гешфункцій, але й за рахунок заточки під архітектури. Чому це сімейство? Бо там для кожної архітектури є окремий представник, який працює на цій архітектурі дуже швидко. Ну, недолік для вас повинен бути очевидним. Якщо воно переходить, ну, повідомлення з однієї архітектури пересилається на іншу, то ви там використовуєте не цей найшвидкіший представник, а той, який використовувався у відправника, ну і воно буде не таке швидке. Ось. Плюс там є певні застороги щодо формулювання стійкості. Ну, наразі воно є, воно навіть стандартизоване, є RFC-шка, яка його описує повністю. Ось. Якщо для вас швидкість, ну, скажімо, трошки більш пріоритетна за безпеку, хоча в жодному разі такого не можна казати, так, ну, скажімо, швидкість ну, там, порівнювано важлива із безпекою, так, то можна їх використовувати. Але там п'ятна, вибачте. Так, що вже 4, так? Що я повинен вам сказати? Теорему Кравчика я вам повинен довести. Так, добре, давайте зараз перерву. Потім якось буду вклінюватися.